вечорі музики. Вітаємо. Вітаємо всіх артистів, молодці, що прийшли. Ну тепер зізнайтеся, хто рахував, який то вже вечір? Бо нам здається, що то вже ювілейний, 10-й. Хто за? Прошу підтримати оплесками. Молодці, все літо провели так активно, культурно розвивалися. Дітки мали насолоду тут гратися, танцювати і проводити з користю вечори. Ну а тепер прошу вітати нашу постійну артистку, запальну дівчину. Чекайте секунду, що Катерина пам'ятає. Вербова Катерина з композиціями «Це моя земля» і «Здрастую, школу». Ми проводжаємо літо, ви пам'ятаєте, ми зустрічаємо осінь. Буде завтра перший навчальний день, але Катеринка нас всіх збадьорить.